Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». Говоримо про важливі події з Криму і про Крим. Меджліс кримськотатарського народу закликає Україну та держави-учасниці Кримської платформи терміново провести міждержавні консультації по ситуації, що склалася в окупованому Росією Криму. Відповідне рішення Меджлісу оприлюднив у Фейсбук його очільник Рефат Чубаров. Звернення ухвалено 8 вересня, адресоване президенту України та президентам і главам урядів держав-учасниць Кримської платформи. У ньому констатується, що наразі в окупованому Криму розгортається новий виток масових репресій і переслідувань корінного кримськотатарського народу. Йдеться, зокрема, про арешт 3-4 вересня 5 кримських татар, зокрема першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джелялова, та викрадення у ніч на 8 вересня голови місцевого Меджлісу села Молодіжне Ільдара Менсіїтова. З метою запобігання катастрофічним наслідкам репресій, що розгортаються в ці дні в Криму по відношенню до корінного кримськотатарського народу і звільнення всіх кримських політв'язнів, позбавлених волі російськими окупантами, Меджліс кримськотатарського народу закликає вас до термінового проведення міждержавних консультацій в рамках Кримської платформи по ситуації, що склалася в тимчасово окупованому Росією Криму у зв'язку з незаконним затриманням першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джелялова і інших представників корінного кримськотатарського народу на тимчасово окупованій державою-агресором Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Про ситуацію в окупованому Криму і реакцію на неї говоримо сьогодні. З нами на зв'язку голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, Хайрла Шамлар. Рефат ага, скажіть, будь ласка, про цю ініціативу міждержавних консультацій, про яку ви писали. Я би, можливо, не сказав би, що це є ініціатива, це наше бачення ситуації. І це бачення ситуації, воно спирається на всю ту інформацію, дуже різноманітну, яку ми отримуємо з тимчасово окупованого Криму. Для нас сьогодні є очевидним, і в цьому ми переконані. Російські окупанти одночасно вони розгортають широку хвилю репресій, розправи над кримськими татарами, і одночасно вони провіряють на міцність як Кримську платформу в цілому, так і кожну з країн, учасниць Кримської платформи, на її відданість цінністю людського життя, тим принципам, на яких будується цивілізований світ. Ви знаєте, ті дані, які приходять з Криму, вони просто говорять про те, що такого масового катування, саме катування затриманих людей в Криму не відбувалося за ці 7 років. Ні, катування були по окремим затриманим і були залякування, в тому числі імітацією вбивства, казні. Але те, що зараз відбулося з декількома затриманих людей, я просто не можу все зараз обнародувати. Ми чекаємо на оформлення всіх цих свідчень відповідним чином. Але сьогодні ми говорили з деякими політиками, громадськими активістами західних країн. Путінське ФСБ себе сьогодні демонструє достойними такими учениками гітлерівського гестапо і сталінського НКВД. Давайте зараз поговоримо і послухаємо. У нас на зв'язку є ще адвокат Ільдара Менсіїтова Рефат Юнус. Як ви нас чуєте? Да, слышу. Рефат Бей, скажіть, будь ласка, прокоментуйте, що відбувалось вчора, чому вам
так і не довелось побачитись з Ельдаром до того, як його відпустили. Да, я понял вас. Значит, вчера, после того, как, вернее, даже позавчера, после того, как дома у Ильдара провели обыск, он был вывезен сотрудниками ФСБ. В течение 1,5 суток мы с супругой осуществляли поиск Ильдара и его возможное местонахождение. Ближе к вечеру, это было у нас где-то время уже около 9 часов, мы ожидали с него здания ФСБ. До этого момента я направил соответствующие сообщения во все возможные ведомства, в том числе через звонок 102, то есть по линии МВД, о пропаже человека и обеспечении мероприятий по поиску его и уведомлению о его местонахождении. В том числе такая же информация была направлена в ФСБ, в регионального уровня, федерального значения, в том числе и в прокуратуру. Значит, в 9 часов, приблизительно в 9-10 часов, мы ожидали с супругой супругой Ильдара возле здания ФСБ. От соседей стало известно о том, что Ильдара привезли, к дому подвезли, и он находится сейчас дома. Вот по приезду домой действительно подтвердилась информация о том, что Ильдар дома, уже находится дома. Вот так. Ми знаємо, що Ельдар Менсіїтов має інвалідність 3-ї групи. Скажіть, будь ласка, чи спілкувались ви от сьогодні з ним? Як він себе почуває? Расскажите про стан. Я поясню. Вчера вечером, когда я приехал домой, мне по большому счету нужно было выяснить, действительно с ним все нормально, жизнь и здоровье ему ничего не угрожает. Я приехал, увидел его, увидел, что он жив, здоров. Долгое время я с ним не общался, поскольку ему было необходимо время для того, чтобы прийти в себя после такого периода. Привести себя в порядок, собраться с мыслями. Мы с ним договорились так, что я вчера его не буду расспрашивать по поводу всех вот этих вот событий. Я единственное только еще уточнил, не применяли ли к нему меры физического какого-то воздействия, и все ли нормально у него со здоровьем. Здесь получив такую положительную информацию, что действительно у него жив здоров, к нему меры физического воздействия не применяли, это вот с его слов было. Все, мы с ним договорились так, что когда он приведет себя в порядок, чувства, значит, мы сядем и плотненько с ним пообщаемся по всем мероприятиям. Пока ту информацию, которая мне вот известна, была получена от Ильдара, с ним проводили опрос, пытались выяснить о возможной его причастности к вот этим вот событиям, как они это видят, как это террористический село Перевальном газопровода, знакомые и незнакомые ему лица, в том числе там те, которые у нас сейчас 5 человек задержаны, только вот в таком порядке. Какие-либо иные следственные мероприятия с ним не проводились. Вот со слов Ильдара, в ближайшее время его должны будут пригласить в здание ФСБ для проведения с ним следственного действия в рамках этого уголовного дела, которое сейчас возбуждено органами ФСБ по статье 281 Уголовного кодекса Российской Федерации. Дуже дякую вам за те, що інформуєте нас. Я хочу вам нагадати, що з нами на зв'язку був адвокат Рефат Юнус. Він представляє колишнього голову Молодіжницького місцевого меджлісу і члена Сімферопольського регіонального меджлісу кримськотатарського народу Ельдара Менсіїтова, якого вчора відпустили представники ФСБ, а до цього викрали через справу, яка стосується надуманої справи з нібито підривами газопроводу. Ми продовжуємо розмовляти з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим. В мене до вас таке питання. Я розумію, що Україна обрала такий дипломатичний шлях, коли це реально і грав довгу, і ми маємо всі правила гри виконувати. Проте ми розуміємо, що
якась там допомога, яка могла б реально відчуватись в Криму, вона через ці санкції не відчувається. І от прикладами ці затримання, чи ну і просто як ви вважаєте, чи мають бути якісь інші дії, окрім просто комунікації, окрім просто якихось санкцій? Дивіться, я думаю, що я, можливо, трошки скажу щодо попередніх ваших запитань, але я в такому становищі, що маю підбирати слова. Просто щоб ви і ваші зрителі, глядачі, вибачте, уявили би собі, якщо це так технічно було б можливо, що це десь кінець 30-х чи 40-х роки, і ми ведемо репортаж про події з фашистського концлагерю. І звідси ви з'єднуєтесь з людьми, які хочуть говорити, бо вони не можуть мовчати, але вони знаходяться в концлагері. І запитання закінчиться, передача завершиться, а вони будуть далі жити в концлагері. Я це для чого говорю? Ми знаємо дуже багато, що зараз відбувається в Криму, і я відповідаю за кожне своє слово. Ті методи, з якими зараз вибивають визнання з кримських татар, ну я не знаю, я не читав майже в радянських книжках про гестаповців. Ну, нас дуже любили в моєму дитинстві про це виписувати нам. І тут просто ми маємо всі усвідомлювати одне. Якщо в Криму забрали людину і її вивезли, і протягом багатьох часів або діб рідні цієї людини і адвокати не можуть добитися, де ця людина, і всі окупаційні органи, включаючи ФСБ, прокуратуру, поліцію, говорять, що вони не знають, ви маєте бути впевнені, що в цей момент людину катують. Катують, аби вона підписалася під тими визнаннями, ну, які їй диктують. Я просто хочу сказати, що в ці дні наших молодих людей вивозили в ліса під Бахчисараєм, там викопували ями, нібито що зараз будуть вбивати, їм стріляли біля голови, в прямому розумінні вистрілювали з пістолетів, і цих людей катували в підвалах, підключаючи до них електрострум. Але люди не можуть поки говорити, оскільки до них не допускають адвокатів, тих, які є тими по угоді. До них лише мають доступ адвокати, яких призначила ФСБ. Тих людей, яких забирають і цілий день тримають ФСБ. Це означає, що там їх катуючи, з них вибивають визнання, а потім, нібито відпускаючи, їх змушують підписувати зобов'язання, що вони під час так званого допиту, тобто під час катування, що вони стали носіями таємної інформації, і вони підписують зобов'язання, що вони нікому нічого не будуть розказувати. А усно ще цим людям говорять про те, що якщо вони розкажуть про тортури, то їхня родина буде в небезпеці. Це я хотів би просто сказати, не називаючи імен, бо я розуміюся на те, що нас слухають там. Але просто я хочу, щоб всі ці кати знали, що ми вже знаємо деяких по їх іменах. І це все, воно скоро розкриється. Це перше, те, що я хотів би сказати. Друге, я просто повторюю те, що ми вчора сказали в нашому листі і зверненні до президента України і до президентів і голів урядів країн-учасниць Кримської платформи. Треба консолідована відсіч Росії. Ну, я багато чого можу говорити, що з нашої точки треба здійснювати, але це не є ефективним. Треба, щоб ці дії вони були сконсолідованими, узгодженими між цими країнами. На сьогодні країни, і в першу чергу європейські країни,
да не тільки європейські, але всі, хто зреагував на цю ситуацію, вони пішли шляхом оголошення своїх чергових стурбованостей. Ну не можна вже на цьому продовжувати так звану політику стримування Росії. 7 років ці стурбування, але ще раз хочу сказати, людське життя, воно набагато цінніше, ніж просто обмежитися цими заявами. І тому ми і сьогодні, ну і завтра будуть у мене і у членів Меджлісу деякі зустрічі. Ми наполягаємо на тому, щоб країни хоча б провели між собою консультацію, що треба робити, щоб відповідь на ваші запитання і на запитання інших журналістів була з боку Кримської платформи, але консолідована відповідь. От декілька таких постів побачив сьогодні в стрічці Facebook, і політолог Євгенія Горюнова писала, і колишній перший заступник постійного представника президента України Ізет Гданов писав, що от зараз Кримська платформа здає тест на дієздатність на тлі репресій. Ви теж так вважаєте, що дії Кримської платформи... Ми про це говоримо, і ну, розумієте, це дуже боляче говорити, і це є в нашій заяві. Ми говоримо, що це зараз є перевірка на міцність і на міцність самої платформи, і перевірка на рішучість держав-учасників Кримської платформи, відстоювання тих цілей, які є підписаними, які є в Кримській декларації, що підписали учасники Кримської платформи. Зрозуміло, що ну, я сьогодні одному з високих чиновників України сказав, ще 2-3 дні і Росія буде вголос сміятися і просто сміятися над Кримською платформою, бо наше мовчання, ну, я би не сказав би мовчання, я знаю, що українські дипломати працюють. Я це знаю точно. Я знаю, що є спроби, щоб було щось на виході. Але ну, я і знаю, що провідник країни європейські, і я в одному з інтерв'ю сказав, що буквально я бачу, що воно це інтерв'ю нещодавно вийшло, я не рекламую, але на главкомі. Це велике інтерв'ю, в мене, ну, вони, ці журналісти спромоглися десь за кілька разів. І коли вони запитали, чи були у нас кулуарні переговори під час Кримської платформи, я сказав, да, були. У нас були такі кулуарні переговори з делегаціями окремих країн. І сказав, що я, не називаючи ці країни, можу сказати, що вони, не домовляючись між собою на наші пропозиції, на наші заклики, вони говорили, домовляйтеся, тиснути на Францію і Німеччину. Оці 2 країни, які зараз, з моєї точки зору, я зараз не говорю такого, це як консолідовану позицію Меджлісу кримського народу, але ж це всі бачать, і бачать це в першу чергу експерти. Саме Путін зараз йде на таку агресію, і те, що відбувається в Криму, це є в якійсь мірі наслідки от тієї, тих контактів, які відбувалися останніми місяцями між провідниками цих країн, які я назвав, ну, зокрема, щодо Північного потоку-2, і зелене світло вже було відкрите, і вони вже його завершують. Зрозуміло, що ми звертаємося і до уряду Туреччини, вважаючи те, що позиція Туреччини має бути більш жорсткою щодо спасіння людей, яких зараз вбивають. Тут треба говорити, я ще раз хочу сказати, тут треба говорити тими словами, які відображають те, що відбувається в Криму. У мене сьогодні були цілі делегації з Криму. Вже люди приїжджають, і вони не все знають. Ми їм доводимо, але від цього їм не легше. Вони хочуть зрозуміти, чому світ допускає таке становище в Криму і таке ставлення російських окупантів до кримських татар, і не тільки до кримських татар. От окрім дипломатичних дій, хотів би просто вас спитати про гуманітарні. Чи думали ви взагалі про те, що от
представників національних органів задля забезпечення безпеки їм наразі варто вивозити на материкову частину України, тому що інакше допомогти їм, напевно, ніяк неможливо, коли вони перебувають там. І ви добре знаєте, і я знаю, і всі знають про те, чого добиваються російські окупанти. Вони хочуть максимально вичавити кримських татар з Криму. Отже, тоді ми тоді є перед таким вибором. Або ми евакуюємо все населення, яке не приймає російську окупацію, і кажемо російським окупантам: облаштовуйтесь. По факту Крим ваш. Ну на це не підуть люди, які в Криму. І в першу чергу на це не підуть кримські татари. Це треба речі називати своїми іменами. І друге, те, що це перший шлях, що ми можемо робити. І друге, це те, що треба робити, це навпаки зупинити окупантів в їхніх репресіях і здійснювати дії, які наближають деокупацію. Третього, на жаль, шляху я поки не бачу. Можливо, він є, але хай про це тоді скажуть ті, хто про це знає. Я хочу сказати, що з 3-4 вересня, як це відбувається, а це вже сьогодні 9, вже 5-й день, ми так і не змогли зустрітися ані з керівництвом Міністерства закордонних справ України, ані з чиновниками з адміністрації президента, які безпосередньо займаються питаннями переговорів з нашими партнерами. Це неприпустимо. Це неприпустимо, оскільки сьогодні кримські татари не просто заручниками. Вже ми бачимо тенденцію до того, що розправа над ними, вона розширюється кожного дня. І ми не знаємо, чим завершиться ця так звана справа про диверсію. Я дуже сподіваюся на те, що найближчий день-два ми будемо спроможними в Україні обговорювати не лише питання постійних скандалів в Верховній Раді, за межами державних органів України, але нарешті українські політики напряму займуться Кримом і особливо спасінням людей. Там кримські татари, етнічні українці, вони чекають на допомогу України. Але подивіться Верховну Раду. Я сьогодні просто я був в шоці від того, наскільки далекі. Я не хочу багато говорити, бо знаю природу цього органу. Але це те, що я говорю, воно в якійсь мірі має відношення до багатьох сфер життєдіяльності нашого суспільства. Подивіться, почалися телевізійні програми, сезон новий. Спасибі вашому телевізійному каналу, спасибі АТРу. Але які канали говорять отак глибоко і обговорюють питання, і тим більше, які задаються запитанням, як допомогти людям. Не як їх евакуювати, а як допомогти, як врятувати Крим. І, зрозуміло, окуповані райони Донецької і Луганської областей. Щодо вашої позиції про евакуювати або ні, мені було просто цікаво, тому що ми розуміємо, що наразі дієвих інструментів в Україні, окрім Меджлісу кримськотатарського народу, там активістів не пропонує ніхто. Да? Кримська платформа, от подивимось, як спрацює щодо цієї події. Давайте трошки поговоримо про ваш вирок, незмінений від окупаційних судей. Нагадаю нашим глядачам, Третій апеляційний суд загальної юрисдикції в Сочі сьогодні заочно розглянув апеляційну заяву звинувачення і захисту на вирок голові Меджлісу кримськотатарського народу. Позбавлення волі строком на 6 років залишилося в силі. От мені цікаво, чи взагалі ви сприймаєте всерйоз цю справу і що вона наразі, це такий просто один з елементів усього цього театру, який розгортає Росія, на ваш погляд? Я чесно скажу, на тлі того, що зараз відбувається в Криму, і на тлі того, ми ж зараз говоримо про Нарімана Джелялова, про Ахтемових, Асана, Азіза,
Ми говоримо про Адаманова Ельдара, про Шевкета Усіїнова. Ви говорили, як вчора, і ви зв'язувалися з адвокатом Ельдара Мінціїтова. І я би міг назвати ще декілька прізвищ, яких просто поки не маю згоди від рідних цих людей, у яких є зараз великі проблеми. Я би міг назвати прізвища тих, які зараз під загрозою буквально можливих арештів сьогодні-завтра. І те, що це ми про них говоримо, але тут же одразу відчуваємо, що там більше ніж 120 політв'язнів, і значна частина з них кримські татари, які отримали терміни по 13, 17, 19 років. Вчора я бачив листа Диляри Абдулаєвої, мами двох братів Теймура і Узеїра, і вона знову пише, що її сина через маленьку таку перерву знову катують в ШИЗО, звідки він не виходив ШИЗО, здається, я не можливо ШИЗО, звідки він не виходив 1,5 роки, його просто гноблять там. І на тлі того говорити про такі заочні суди – це не дуже зовсім серйозно. Зрозуміло, що російські окупанти, ті репресії, які в Криму відбуваються в ці дні, які відбувалися протягом 7 років. І те, що ви згадали, що сьогодні в Сочі розглядалася апеляційна справа по моєму вироку. Апеляційна, тому що адвокат Полозов все це дуже системно веде до Європейського суду з питань прав людини. Не задля того, щоб отримати якісь компенсації чи моральне, якісь, знаєте, задоволення, а задля того, щоб підняти там в Європейському суді всіх цих катів. Там же теж є слідчі, прокурори. Скажімо, тих людей, які зараз катують наших людей в Криму, і останніх, яких затримали, це один із них Віталій Власов. Цю людину треба буде знайти. Там з тих, які розганяли людей і кидали їх в автобуси, це, якщо я не помиляюсь зараз, Сергій Ніколаєв. Пане Рифате, вибачаюсь, нас залишилось буквально хвилина. Не можу вам не задати одне питання щодо листа Нарімана Джелялова, який він передав через адвоката Миколу Полозова. Там одне було речення про те, що йому окупанти говорили про те, що він нібито підставив молодих хлопців за допомогою свого авторитету. І в мене таке питання, чи не здається вам, що ці дії – це спроба розколоти Меджліс і кримськотатарський народ в Криму? Зробити так, щоб максимально розділити народ від представницького органу? Вони це роблять протягом 7 років. Вони намагаються кримським татарам просто вбити таку думку, що, мовляв, не йдіть політику, мовчіть, змиріться, а осуджуйте Меджліс і все у вас буде добре. Але події показують, що якщо їм повірили хоча б 5, 6, 10 людей, таким їхнім установкам, але вони сьогодні теж побачили, що в Криму, якщо ти кримський татарин, то ти ніколи не будеш застрахований, що одного дня до тебе не прийдуть російські окупанти і не кинуть тебе в підвали ФСБ. Дуже дякую вам за вашу відповідь. Тримайтесь, та хай тримається весь Крим і кримськотатарський народ. З нами на зв'язку був голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Продовжуємо обговорювати всі ці резонансні події, які відбуваються в Криму і не вщухають. Залишайтесь з нами. Далі новини кримськотатарської.